Найближчими днями зима вдарить по Україні з новою силою, запевняють синоптики, бо наближаються одразу два циклони. А поки що країна розрібає замети після вчорашньої снігової навали. Заметіль накрила більшість регіонів країни. Залишається обмеженим в'їзд великогабаритних транспортних засобів до 4 міст – Києва, Кропивницького, Миколаєва та Херсона. Про наслідки негоди розкаже Даніл Снісар. Десятки ДТП, таксі за потрійним тарифом та кілометрові затори. Напередодні Київ захурделило. Снігу менш ніж за добу насипало аж до 30 сантиметрів. Хоча на вулицях Києва і працювали понад 600 одиниць спецтехніки, від суцільного місива на дорогах це не врятувало. Автівки буксували на рівному місці. Не посипана дорога, та нічого не зробиш. Условия такі. Ну, стараються, стараються. Видно, що стараються. Ну. Дорожки ж, бачите, не почищені. Я вважаю, що це справа комунальників, тому що це їхня обов'язаність. Те, що проблема з прибиранням снігу в столиці справді є, визнала і місцева влада. Допомогти в боротьбі з негодою просили навіть Міноборони. Ускладнили ситуацію й самі автовласники. Я ще раз звернувся до автоводіїв, робити все для того, щоб не виїжджати в місто, користуватись громадським транспортом, не заважати комунальної техніки прибирати вулиці, тому що техніка не може прибирати вулиці, коли вулиці забиті автівками. Сьогодні і завтра заняття в школах і дитсадках скасували, втім про всяк випадок в останніх організували чергові групи. На в'їздах до міста продовжують працювати мобільні пункти обігріву. Сніжило напередодні у Харкові. Люди просто виштовхували тролейбуси із заметів. Метрополітен пустив додаткові потяги. По області розгорнули майже 400 пунктів обігріву. У Кропивницькому за добу випала практично місячна норма снігу. Відрізаними від світу залишилися віддалені райони. Замело дороги і в області, через це скасували всі міжміські рейси. Людям рекомендуємо утриматися від далеких поїздок, бути обережними при пересуванні по пішохідним тротуарним доріжкам міста та до 2 березня по можливості не виходити з своїх домівок на велику відстань. На Черкащині поривчастий вітер обірвав лінії електропередач. Два десятки сіл лишились без світла. Перевізники скасували 66 рейсів у віддалені райони. Медики у місті перейшли на посилений режим роботи. За добу до лікарні доправили з півсотні осіб з різними травмами. Наталію Олексіївну швидка привезла з потрійним переломом ноги. Ні посипки, там нічого не було. Ну, вже коли сиділи по скору, ждали, то ще там 3 чоловіка поскользнулись, поки що не падали, ну. Тим часом синоптики прогнозами не тішать. Сніжитиме в Україні ще кілька днів, тож з весною доведеться зачекати. Вище нуля стовпчики термометрів піднімуться вже після 8 березня. Даніл Снісар, новини телеканал «Інтер».